Дорогі в Христі, брати і сестри, ось уже вдруге святкуємо Різдво в часі війни. І запитуємо себе, чи можемо радіти? Як поєднати біль, сльози, страждання військового часу із світлом, радістю, надією великого свята? На це питання, можливо, сам Господь нам хоче дати сьогодні відповідь. У Священному Писанні знаком того, що Бог є зі своїм народом, знаком того, що з нами Бог, є народження дитини. Тому і каже пророк Ісая: ось Господь вам дасть знак. Діва зачне у своїм лоні і народить сина, якому дасть ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Мабуть, саме ці слова пригадали пастушки, які вночі стояли на сторожі і почули з неба голос ангела, який сказав: «Не бійтесь, сповіщаю вам велику радість, і ось знайдете дитя у яслах». Сьогодні часи темряви, смутку і страждання, коли ми змучуємося, коли начебто людські сили вичерпуються, сам Господь дає нам знак надії, бо ми знаходимо дитятко в яслах, Сина Божого, який і сьогодні приходить, щоб народитися в тілі і крові нашого народу, щоб вкотре дати нам почути радість Різдва, радість цієї вістки, що з нами Бог. Сьогодні Він знову є нашою силою, нашою стійкістю, нашим світлом. Тому не біймося радіти у цей святий і великий день. Усіх вас щиро вітаю з цим великим і радісним святом, коли радість і світло приходить не від людини, не з землі, але з небес. У цей день співаємо разом з ангелами «Слава вишніх Богу і на землі мир в людях Божого благовоління». Сердечно засилаю свої вітання, вітання всієї України нашим воїнам, які там, на сторожі, серед темряви окопів і бліндажів святкують сьогодні Різдво. Сьогодні думаємо про українську дитину, зокрема тих дітей, які, можливо, святкують це Різдво не так уже у печерах і гірських вертепах, але у бомбосховищах, в підвалах, чуючи, як над їхніми голівками розриваються ворожі ракети і снаряди. Але сьогодні радіємо і співаємо, бо з нами Бог. Веселих свят Різдва Христового і щасливого, переможного усім Нового року. Христос народився. Славімо Його!